Все це послужило, звичайно, до недотримання правил особистої гігієни, недотримання протиепідемічних, санітарно-гігієнічних нормативів. Це все привело до того, що стався такий спалах в даному закладі. За контактними дітьми, які не мають клінічних проявів, встановлений медичний нагляд. Кожен день лікар оглядає кожну дитину, і якщо будуть якісь кишкові розлади, то, звичайно, дитина відразу вже буде госпіталізована.